Музичний гурт справжніх чоловіків підніме ваш настрій до зірок. Гурт «Авіатор» сьогодні на «Веранда on the river». Гурт «Авіатор» – Андрій Сторож та Дмитро Тодорюк. На творчому рахунку музикантів майже 15 років виступів на великій сцені. Участь у наймасштабніших фестивалях, безліч музичних нагород та премій. Що пов'язує музикантів із Ілоном Маском? У нас було всього багато, і ми це отак от. Був такий стрьом, але взагалі дуже кльово, єдине, що трошки вуха закладало. Як потрапити у музей авіатора? Як це сталося? Андрій пам'ятає. Рветься вперед, на передній план. Хто стане новим учасником гурту? 9 місяців вже пройшло. Раніше ми її стримувалися. Ну, що то, що а я не подумав. Це для тебе новина. Доброго дня, любі гості. Доброго дня. Доброго дуже дня. Приємно вас бачити в нашому ресторані. Нам так само приємно. У вас дуже надихаюче місце, дуже надихаючий вид за вікнами, тому я думаю, що ми... Взагалі, атмосфера дуже класна. Так, і ми, в принципі, полюбляємо такі штуки, які, з яких потім самі для себе вибираємо якусь нову емоційну хвилю, і потім може народитися якась пісня або якась ідея кліпу. Давайте поспілкуємось про щось цікаве. Розкажіть мені, будь ласка, я знаю таку цікаву інформацію, так, що у вас є своя зірка. О! Це цікаво, це до речі, як цікаво. Це, дві зірки в мене в гостях, і у вас є своя зірка. Розкажіть, будь ласка. У нас є зірка, так. Рік назад, на 13-річчя колективу, наш піар-директор сьогодні, з перших якби, кроків існування гурту «Авіатор», наш один з найпалкіших фанатів гурту, зробили нам такий подарунок. В сузір'ї близнюків є зірочка, яка називається «Гурт «Авіатор». Клас. А скажіть, чи є у вас близнюки? З вас хтось близнюк? Майже. Авіатор близнюк. 29 травня, да, авіатор близнюк. До речі, да. Бачиш, як ти не задумав. Тепер буду знати, що вже і близнюки. А то, що зірка в сузір'ї близнюків, це для тебе новина. Так і думаю, ну сузір'я близнюків, ну окей. А ну давай так, тик, що там, а, близнюки, окей. Ну я так і подумав. Молодець. Бачите, ми щось нове дізнаємося. Один про одного. Протягом 14 років вже нові якісь. Буду знати, супер. А чи пам'ятаєте ви, як ім'я народилося, авіатор? Тому що я почула зараз, що ви кажете авіатор. Як суб'єкт. Як суб'єкт, так само, як я кажу про Веран. Що Веранда – це дівчинка, це такий образ. Угу. Так само у вас авіатор – це такий хлопець, так. Чоловік, мабуть. Авіатор. Чоловік, а як народилося таке? Який обожнює подорожі, і, в принципі, воно народилося ще тоді разом з Юрієм Нікітіним. 2004 року. Да, ну, року. Сама якби, ідея концепція гурту, і, в принципі, ми зібралися да, 2004-му, але день народження вважаємо 2005 рік, 29 травня. Це перший вихід на сцену. Так. Це у нас такий жарт є, що на той момент весь Київ був обвішаний фільмом «Авіатор» Мартіна Скорсезе. І ми якби, довго думали, ну ми дійсно підбирали, шукали назву, яка би відповідала от такий, ну знаєте, в здоровому сенсі слова пацанячості. Тому що ми якби не абсолютно не якісь там придумані. Ми такі люди, музиканти, які обожнюють свою справу, які знають ну, ціну і важкій праці, знають ціну відпочинку, такі свої хлопці, грубо кажучи. І от ми шукали таку назву, і ми обожнюємо подорожувати. Крім того, реально кожен з нас фанатіє до сих пір небом. Ми, на жаль, ще не довчились отримати приватну ліцензію пілота маленьких повітряних суден. Так, ну тому що це зараз дуже дорого, накладно. Да. В зв'язку з нашими сьогоднішніми реаліями. І ми тоді, от, ну знаєте, в нас деколи доля сама дає знаки. От Київ був обвішений авіатором, і ми тоді якось всі до цього прийшли. Ну, в принципі, Юра, як родоначальник ідеї, да, концепції, він каже, от хлопці, мені здається, що це саме оптимальна назва, тому що це і відкриття, це і подорожі, це романтика, це от ті герої з пісні «Браво», «Любі ті дівчатки», простих романтиків, ну і красивих отважних мальчиків. Льотчиків. Відважних. Я думаю, що тут там нема таке слово «отважний». Це потреба польоту,
внутрішня наша, як творчих людей, вона, якщо навіть в якийсь момент ти починаєш сумніватися, то стоп, чувак, ти ж авіатор. Ти ж не маєш права. Да, просто здатися, ти ж не камікадзе. Скажіть, саме так ви мислили в момент, коли вас лишилося двоє? Була така думка? Камікадзе? Ти ж не камікадзе, ти ж авіатор. В цілому десь так, тому що у нас просто була скорше думка, ну окей. Но все одно це справа, ну просто тут питання в тому, що ми реально фанати. Тому що якби ми були просто люди, які, дякую, Андрюш. Люди, які заробляють гроші і заради грошей якби зібралися творити якусь історію музичну, то напевно ми би в цей момент всі надломилися і рішили, що ну може дійсно воно якось вже там себе вижило, чи якісь, ну, якийсь етап вже пройдений, вже треба щось змінювати кардинально. Але ми реально фанатіємо від того, що ми робимо. Ну, тому ми цим живемо. Да, ми цим живемо, і в принципі, тому якийсь був момент такого, знаєте, як ну не то, що турбулентності, а напевно хорошого урагану, коли літак. Нас може в штопор кинуло, але все ж таки пілоти досвідчені, вони вирівняли судно і ми летимо далі. Ви знаєте, от у ресторани, наприклад, кожний п'ятий рік вважається критичним. Да? Так, і ребрендінг потім відбувається. Щось відбувається. У вас, я бачу так, що у вас 7 років тому, тобто через 7 років після того, як ваш гурт став відомим, ви пішли від продюсера, так? Ви розійшлися. Розійшлися. І ще через 7 років майже. Тобто у вас 7 років це таке. Ну, десь приблизно, так. Ми зараз рахуємо, ну, саме рахуємо, не вважаємо, а рахуємо це третім етапом авіатора, тому що був дійсно перший етап – це авіатор і Мама Мюзик, ви Мама Мюзик і завдяки Мама Мюзик, тому що дійсно це компанія, з якою ми до сих пір співпрацюємо і радимось з ними, і в нас дуже тісні теплі стосунки. І от перший етап – це той момент, коли ми от те, що ми згадували до включення камер, про те, що коли у нас було всього багато, і ми це отак от бездумно ганяли, тому що дійсно молодість і знову ж таки гроші, які приходять від улюбленої справи. Тобто це не, там, не офіс з 9 до 6, да? Це то, що ми кидалися б, навіть якби не заробляли гроші. Людина, яка любить свою роботу, людина, яка дійсно не лише за гроші. Ми всі за гроші, звичайно, ну, тому що є така піраміда Маслоу, і ми всі знаємо, що, по-перше, у нас є постійні, ну, необхідні потреби. Звичайно, так, ми ж всі любимо їсти те, що смачненько, і вдягатися, і все і інше. Щоб був Wi-Fi, і свободу зарядка. Любимо, так, а свобода – це ж гроші, ми ж все ці знаємо, так? Да. Але є якісь принципи, коли є принципи, коли є щось перш ніж, головніше ніж гроші, це відчувається. І тому у вас це дуже відчувається, і це відчувається в ваших піснях, це відчувається в вашій подачі. Дуже ви, звичайно, цікаві такі хлопці, мені дуже подобається спілкуватися. Розкажіть, будь ласка, чи дарували вам якісь подарунки ваші фанати, і який був найцікавіший? У нас є подарунок, який ми вважаємо так само гордістю. Історії нашої – це великий торт в вигляді аркушів А4 з кремом, звичайно, і рукописно прописані всі, ну, не всі, но більшість там текстів 10 наших пісень просто. Та ви що, хто це таке вам подарував? Ну, наш секрет? Ваші фанати? Да, наш фан-клуб. Клас. Знаю, що яку ще вам цікаву гітару дарували. Гітару. Розповідав хтось. Розказуй. Гітару нам подарував, ну не скажемо, що фанат, але досить, коли вже познайомились під час вручення нам цієї гітари, ми зрозуміли, що людина, ми з нею зустрічалися до цього моменту, поки нам подарували гітару, років 10 назад. Разом працювали десь, і от ми настільки, не знаю, припали до смаку, до душі цієї людини. І він собі каже, я ще тоді собі придумав, що я для вас, якщо ми десь ще пересічемося, зроблю цікавий подарунок. І тут, ну, якби ми розуміємо, що ми їдемо знову в місто Бахмут. Ну, ми не сподівалися реально, що це може бути такий подарунок, тому що ну, це дійсно щось неймовірне, і ми вдячні майстру Віталію Жуку, який це робив, меру міста, який нам дарував цю гітару. За те, що, ну, знову ж таки, у нас є якась унікальна фішка
серед подарунків в музеї, скажімо так, в музеї подарунків «Поля чудес» групи «Авіатор». У нас є дійсно гітара, повністю дека, повністю з солі, з артемівської солі. Вона важить дуже-дуже багато кілограм. Так, це було смішно дивитися, як ми цю гітару до готелю пересували. Ну, як, знаєте, як оце, от, коли в шістьох несуть, не буду говорити це слово. А коли чіпаєш, вона не сипиться? Ні, вона дуже зашліфована. Вона... Там, ну, це суцільний камінь солі, от суцільна глиба, з якої майстер витисав деку. Приробив до неї грів, там, ну, зробив імітацію п'єзодатчиків, тобто, звичайно, що вона не грає, але вона виглядає повністю абсолютно як нормальна гітара. Запам'ятали деко, грив та п'єзодатчики. Тобто, так що візьмете мене третю? Беремо. Дека. Третю візьмете? Я співати вмію. Ну, а що, до речі, стосовно третьої персони? Я знаю, що можлива поява. Можливо, третьої персони. Можливо, звичайно, як в кожній сім'ї. У нас все відбувається, ну, скажімо так... 9 місяців вже пройшло, так? Місяців прийшло, може народитися, да. Вже новий, да, новий член групи може народитися. Нас все відбувається... Але ж не показують дітей, ну, так, да. Ми треба похрестити. Трошки... От ми вже цим зайнялись, вже це зробили, і можемо вже десь з часом, ближчим часом презентувати, не знаю, якийсь, можливо, новий варіант, новий звук авіатора, угу. З допомогою нашої красуні Саші. Угу. Вона в нас на бек-вокалі. Угу. Ось, але вона дуже часто рветься вперед, на передній план. Угу. І ми її вже не стримуємо. Раніше ми її стримували, стой, стоять. Ось, але відчуваємо, що дійсно... Ну, як... ну є потенціал, ми спробуємо. Да. Абсолютно це ні до чого не зобов'язує. Тим більше у нас вже був такий коротенький досвід, коли ми записали дует з співачкою Боженою Дар. По суті, дуже багато людей думали, що власне от ми поміняли хлопця на дівчину. Угу. І це було, до речі, дуже цікаво. Це ж і було дуже популярно і залишається на щастя. І залишається, так. І тільки з тобою назавжди я, моя наречена. Тільки твоя. Чи є, можливо, у вас бажання продовжити з Бажиною? Звичайно, все залежить від трека. Ну, від матеріалу, так. Да. Тому ну, що так, ми, в принципі, з Боженою не планували дует. Ми записали там ну, сольний альбом для неї, але... Ну, Андрій записав, да, не ми вдвох. Але одна з останніх пісень в альбомі була наречена, написана для неї. Ось, і я коли поставив Дімі, Діма каже, от, давай дует зробимо. Угу. І ми запропонували Божені, вона з радістю погодилась, ми з радістю зняли відеокліп, записали пісню, яка зараз, мені здається, досить популярна, ми відчуваємо на наших концертах, ми навіть робимо такі невеличкі перформанси, одружуємо людей на нашій сцені. Ну, не одружуємо, а пропонуємо. Спонукаємо чоловіків освічуватись, да, в коханні, і вже у нас було три сміливці, да, які вийшли на сцену при всіх, при всьому місті, при всіх присутніх. Називали свою кохану, вона виходила, він пропонував руку серця, вона казала так. Так що в нас вже три весілля точно є, да? Авіатора. Ні, у нас є ще до. А скажіть, будь ласка, ваше весілля? Не вже після пісні «Наречена»? Ну, десь до. Так. Да, до? Ну, воно якраз в період написання, до речі. В період написання. Тому що то ви писали... Я насправді навіть не задумувався над цим. І, до речі, коли я робив пропозицію, це теж, скажімо так... Я сказав, вже... время, так, так. Не знаю. Ні, до речі, теж було спонтанно. Ми рік були знайомі, але мене завжди оці питання, Андрюха, ну коли вже, всі вже сім'ями з дітьми. Ми, ну, а я не люблю загадувати наперед, я не люблю планувати. Я люблю, от сьогодні відчуваю, я кохаю, я готовий зробити освідчення. Я подзвонив по телефону. А, ні, написав смс з зображенням обручки. І відправив смс, готова. Їхати було далеко. Він думає, на що це таксі витрачати? Я смс-ку відправив. І коли дівчина... Цікаво, що відповіла. Так.
Відповіла так. А причому спочатку, типу, вибач, я зараз зайнята на роботі, причому каже, я перезвоню. Ну і типу, ми вже зідзвонилися, кажу, вона мене питає, в тебе все нормально? Кажу, окей, все, давай. А причому ми це зробили на День Конституції, 28 червня. Я сказав, типу, ну як закон, всі діла, все витримано. Щоб було все законно. Да, да. І причому ми через тиждень одружились. Подали заявку і буквально 7 липня ми одружились в вузькому колі, без фати, без, ну, в ЗАГС ми сходили, ми там розписались і без всяких таких пишних святкувань. Були авіатори, були наші близькі друзі, навіть, скажімо так, не, я зараз так розумію, що не вся сім'я моя була. Тому що ми якось так це все швидко зробили, і деяка обіда навіть до сих пір є, там сестра ображається, чого ти мене не... Якось, ну так, все швидко відбулося, і для мене, ну, в основному це все-таки свято для двох, і я не хотів цим якось, фотографії ніде не виставляли, ну так якось. І дружина в мене така скромна, в неї недавно тільки Інстаграм з'явився, тому мені це подобається. Я вам відкрию таємницю, можливо, не таємницю. Я колись проводила статистичний опит серед своїх знайомих. Угу. Більшість чоловіків вважають, що весілля має бути для двох і має бути в форматі камерному. Не потрібно суконь, не потрібно весільних. Не враховують, вони банально хочуть зекономити. Десь процентів 80 чоловіків так вважаються. Опитаних було в мене 48 пар. І 100% жінок вважають, що має вважають, що весілля може бути камерним, весілля це для двох, але обов'язково має бути весільна сукня, обов'язково мають бути подружки і чомусь в якихось однакових, знаєте, однакових платтях або рожевих, або блакитних, так, і обов'язково мають бути гарні весільні фотографії. Нічого цього в мене не було. То ваше попереду все, ви знаєте? До речі, це ж ніколи не пізно. Звичайно. Я вважаю так. Я вважаю, що якщо чоловік запропонував таке камерне весілля без сукні, ну чудово, зробили камерне весілля, пройшов рік. Кажеш своєму коханому, коханий, річниця. А пам'ятаєш, у нас весілля було без сукні, а давай проведемо друге з сукнею. Ви знаєте, в нас в сім'ї дійсно ми вміємо слухати один одного. У нас повністю 100% взаєморозуміння, і коли така пропозиція поступить, звичайно, я погоджусь. Якщо дружина скаже, Андрюша, я хочу плаття, хочу Мальдіви, там, не знаю що, поїдемо, без питань. Клас. Так що в цьому плані 100%. Андрюш, я хочу плаття і Мальдіви. Окей. Так і буде. Слухай, це вже на 14-й річниці, це вже занадто. Ну, а що занадто? Ну, насправді для нас... Ні, можна погнати там через років 30, там вже такі дідусі, і поїхати авіатором на Мальдіви, і там дати концерт, і... Чекати слухайте, я, до речі, знаю, що ви виступали в літаку. Да. Як це було? Розкажіть, я тільки повернулася з відпочинку, взагалі не боюся літати, але цього разу дуже велика турбулентність, весь шлях була, і дійсно, це вперше в мене таке, знаєте, як метелики в животі постійно, весь політ. Як ви ще співати можете на висоті? У нас, слава Богу, турбулентності не було. Не було, так? Але ми вже навіть почали, ну, вже закінчували програму нашу, літак вже йшов на посадку. Mm-hmm. Тому вже така трошки була, був такий стрьом, але взагалі дуже кльово. Єдине, що трошки вуха закладало. Вже треба слухати. І да, і треба чути під гітари. Ну, в принципі, нічого такого дивного. Ну, для було. Нас. Для ми, нас. Ми, в принципі, так от запалюємося на будь-який експром. Mm-hmm. А для людей, да. А для людей, да. Даже если в сердце летний, а в душе голодный снег,
прощайся. Тоді це виникло яким чином? Ми мали прилетіти в Люблін, і там, як українська сторона, якби частина української делегації, мали ну, якось музичне якесь привітання. Це відкривався новий авіарейс, да, новий сполучення рейс між Україною і Польщею. От. Але ми, ну, по-перше, дуже душевна компанія була. Всі були такі енергійні, жваві. Перед посадкою на літак всі був піднесений настрій. І ми такі оце сидимо, що будемо в цьому холі? Оце, коротше, є ідея. Закрили штору. Стюардесу, вона зашторила, ми якраз сиділи, ну там, де в обичних, звичайних рейсах це бізнес-клас, але там тоді не було градацій, просто вони затягнули шторками значить, нас, ми швидко гітару розчехлили, розкрили, і так от всі такі зразу за камери підспівували. Наступна ціль в космос. Я ж хотіла сказати, відкритий, що, можливо, на вашій зірочці концерт, наступний концерт саме на вашій, клас, а ще й на день народження. Ні, давайте, щоб ми все ж таки потім ще після цього концерту теж могли давати концерти, ми відправимо на нашу зірку нашу нову платівку. Так. Клас. Слухайте, зв'яжемося з Ілоном Маском, попросимо, щоб Falcon 9 злітав на зірку Сузір'я. Близнюки. Я думаю, вам одразу можна брати премію. Ви будете, мабуть, перші, в кого є своя платівка на своїй зірці. Так? Я думаю, що книга рекордів Гіннеса – це… Я нормально сижу. Одразу. Зірка. Подорожуйте Іспанією разом із Керама Мараци. Така різна Іспанія дарує емоції, щедрі, немов фарби справжньої фієсти. Цей особливий іспанський колорит знайшов своє відображення у керамічній плитці, керамічному граніті та декоративних елементах в новій колекції «Іспанська фієста» від Керама Мараци. Колекція «Іспанська фієста». Така яскрава, стильна та модна. Чекає вас у фірмових салонах Керама Мараци. Знаєте що, розкажіть, у мене є багато співробітників, молодих хлопців та дівчат, які сьогодні працюють офіціантами, але не всі з них вибирають цю сферу для себе як постійну. Деякі з них гарно співають. І я знаю, що вони бажають прорватися якось на велику сцену. Як це у вас було? Як ви вийшли на велику сцену? Як, чи перше знайомство, можливо, чи хтось допоміг, чи як саме? Нам пощастило найперше в тому, що це був тільки було зародження інтернету і інтернет-культури музичної. На той момент всю інформацію люди отримували з радіо і телека. Не було вільного доступу будь-якої музики. І кожен артист, який з'являвся, він був йому приділялась максимальна увага з усіх сторін. Тому що люди хотіли нове, і цього нового було саме через те, що технічно це було досить фільтровано, було дуже мало. І вони от до кожного дуже прискіпливо причіплялися. Тому, перше, це в чому нам повезло глобально, якби в глобальному контексті, тому що зараз, на жаль, є дуже багато талановитих людей. Просто уймо. Важко дуже виділитись. Да, дуже креативна молодь. Але зараз всі люди живуть свайпом. І це, ну, на жаль, це факт. Другий момент, звичайно, це караоке, це шанс. Так само перший національний, в принципі, і перший талант-шоу на телебаченні. Тобто люди вже після цього мало хто дивився «Фабрику», мало хто пам'ятає, там, ну, може, зараз ще «Голос», да, якось так тримається. А от «Шанс» нас до сих пір питають: «Боже, я голосувала за вас «Шансі», Боже, можна з вами сфотографуватися? Я же там дочці своїй казали, що от ви такі класні співаки». Ну і третє, звичайно, це нам пощастило з тим, що ми стали частиною сім'ї «Мама Мюзик». Але ключове, от Андрюшка мене підтвердить свою історію, ключове – це не підтвердиш, ні? Що навіть якби цих всіх пазлів не було на нашому шляху, ми все одно ми прийшли з музики в караоке, ми прийшли з музики в «Мама Мюзик», ми прийшли з музики в той час, ну, на телебачення, да? Ми все одно йшли в музиці. З самого дитинства писали, з самого дитинства фантазували собі, створювали гурти, їздили по фестивалях. На одному з них ми з Андрієм, в принципі, дотично так дуже поверхнево познайомились, і після цього втратили зв'язок. І коли вже постало питання, ну, хотіли спочатку зробити дует а-ля Smash, але ми якби з Ігорем цю ідею не підтримали, вирішили взяти все ж таки третє, зробити чоловічу Віагру. І от якби виник, знову ж таки, волею долі. Андрюша не виграв в караоке, але він запам'ятався от
своєю харизмою. Дуже харизматичний. Да, от, своєю харизмою запам'ятався Ігорю. Так, ти ще теж, як я будеш сидіти, як зв'язда со зв'яздою на альбомі. От. І Ігор Кондратюк привів, запропонував кандидатуру Андрія Юрі Нікітіну, коли ми шукали саме третього для цього. І так вже, і так пішов політ. До речі, із цього висновки треба робити, що музикантом потрібно бути для людей, які мріють стати. Які мріють бути. Музикант, харизма і віра тільки в свої сили. Тому що зараз дійсно, Діма каже, що важко, тому що ти багато читаєш, багато бачиш інформації, кожен день нові виконавці, нові якісь ідеї. І ти губишся в цьому, тому що ти хочеш з цього по чуть-чуть взяти і не знаєш, хто ти є насправді. І потрібно з себе починати, так як ми це робили. Я з себе починав, що я от такий от пацанчик, я вмію грати на піаніно. Ура! Потім я вмію співати. Ура! Потім я пішов на барабани. Ура! Потім я навчився на гітарі. Клас! Тобто не було якогось такого моменту, де ти в чомусь сумнівався. І потрібно завжди слухати свій внутрішній світ. Голос. Голос. Тому що навіть батьки не вірили. Не то, що там друзі, там батьки не вірили в те, що може щось получитись з цього. Цього. А він був кудряшка, а я був кудряшка, і хайр, да. Ще вопросів не було. Ось, один я в це вірив, і мене ніхто не міг переконати в іншому. Я сказав, я буду в Києві, я попаду туди, я попаду до тих людей, до яких мені треба дотягнутись. І це саме основне, це віра в те, що віра в тебе себе. Получиться, віра в себе. І от буквально сьогодні дуже класний приклад. Я спілкуюсь з багатьма артистами, молодими, починаючими, які дуже сумніваються в собі. Кажу, не переживайте, почніть з чогось. А всі вже хочуть, я хочу, як там Зіверт, я хочу, як там ще хтось, як там... Ну, коротше, так не буває. Треба себе знайти і потім ти по чуть-чуть. Покоління Z. Не боятись, да, не бійтеся. Починайте, прийдіть на студію, заспівайте одну, другу, третю пісню. Щось у нас з того вийде. Поїдьте на один конкурс, на інший, щоб вас бачили, на кастинги. Я стільки кастингів проходив, мені стільки казали ні, що мені вже потрібно було, я не знаю, тут дитині кажеш ні, вона вже в шоці, як це все життя закінчилось. Кажу, да ні, йдіть далі. Віра, і саме основне, що я хотів сказати, що сьогодні в нас була зустріч, ми на студії, буквально зі студії, тільки що пишемо, до речі, новий альбом. Да, вже плануємо скоро випуск. І от сьогодні ми писали наступний трек, і мені вже третій день дзвонить одна людина, композитор, аранжувальник, і постійно напрошується на зустріч. Я її не знаю, цю людину. Нічого, кажу, ну, Олег. Ну, давайте якось, я вам сказав, що там ці пісні там нам не підходять. От, ну да, ну я ще вам напишу, я приїду, давайте я до вас на студію приїду. Такі, ну давайте наберіть мене через декілька днів. Набирає. Я вже тут, я хочу приїхати, давайте. Йолки. От настирність, от ця от настирність, вона людям дуже допомагає в житті. Я, в принципі, десь таким самим був. Діма, думаю, так само. Тому що просто бути лінтяєм в цьому житті, що тобі хтось от візьме і наложиться і принесе, такого не буде. Тому треба бути настирним. І ми сьогодні, до речі, зустрілись з Олегом. Я надіюсь, що ми його надихнули на творчість. Він проникнувся нашою творчістю і нам напише, можливо, в майбутньому пісні або комусь іншому. Тому от такі поступки мене дуже вражають в житті. І такі люди, мені здається, от вони от прориваються. Це в любому, це не тільки в музиці, це і в бізнесі, в будь-якому. Якщо ти сидиш на місці і нічого не робиш, ну, вибач. Під лежачий камінь вода не тече. Да. Так, це істина. Дякую. Грінтаун – елітне котеджне містечко, розташоване в 12 кілометрах від Києва. Станьте володарем заміського будинку з усіма вигодами столичної квартири, щоб щоранку прокидатися з легкістю під спів птахів і знати, що ваша родина в безпеці, а сусіди – культурні, приємні люди.
А скажіть, будь ласка, про новий альбом. Що, коли плануєте? Ну, плануємо, скажімо так, хочеться до кінця цього року. Ми планували його ще весною, ще, да. Літом, ось, що там, осінь і зима. Осінь і зима. Ну, ми як в любій сім'ї. Ну, у нас, знаєте, от щось заплануєш, воно обов'язково не відбудеться. Тому ми так наперед не хочемо. Ми вже спустили, ми просто працюємо, просто накопичуємо матеріал. Пісні, слава Богу, є, ми ще, знову ж таки, нам присилають щось, ми слухаємо нові якісь композиції, переглядаємо свої старі якісь написані давно композиції. І, в принципі, да. Тобто, таких сроків у мене не стане терміну, що там за місяць потрібно випустити трек, бо інакше все, вас забудуть. Життя закінчиться. І вас забудуть, да. Діма, готуйтесь, вам прийде платівка і питання, готовий? Можливо, тоді треба буде сказати так, а я підготую вам сцену, і ми з вами зробимо презентацію вашого нового альбому. Звичайно, з задоволенням. Я думаю, що ми зробимо щось гарне з вами. Да. Кажіть, якщо не сцена, якщо не музика, то що б це було? Спорт. Який саме? Футбол, теніс великий. Дуже би хотів і театр. А я знаю, що у вас є ще одна, скажімо так, ще один ваш бік талановитий. Розкажіть, будь ласка, Який про... бік? Бік. Бок. Бок. Розкажіть трошки, як це сталося? Як сталося, це було, як так само з дитинства, коли я потрапив в музично-театральну студію, тобто там було закладено вже і музика, і театр. І після цього вступив в консерваторію на вокальний. І коли вже закінчував вокальний факультет консерваторії, я вирішив, що я не хочу служити в армії. А тоді забирали, якраз я закінчував 24, а якби ще рік, то мене би не забрали. І я поступив на режисуру. Стосовно армії, це жарт, але я просто мене завжди. Шутник. Шутник, да? Такий собі жарт, да? Да. Ну, я дійсно вболіваю цією професією. Тобто я, в принципі, себе навіть не стільки бачив актором музичного чи драматичного театру, скільки людиною, яка керує цим процесом. І я вступив на режисерський факультет музичного театру, тобто я оперний режисер. І от маю можливість ставити в театрі опери, в Київській опері на Подолі. Навіть періодично отримую якісь нагороди. Нагороди, так. Да. Ну, я був на декількох виставах. Да. Так? Дім. І як? А вам роль не пропонували? Не сподобалось. Я не розумію. Я хоч так само з музичною освітою, але от чомусь от оперний цей світ мені скучно. Я не розумію. Там на французькій, да, було? Ну, там на тій, на але ж київський пектораль, да, в головну премію. Да. Як? Ні, це як кльово, це кльово. Я розумію Діму, я розумію тих людей, які... Діма, треба було запропонувати роль. Так. Ні, я не маю це. Ну, естрада, сцена, естрада. Зрозумілі тексти, зрозумілі ноти. Тому що, хоча я виріс на класичній музиці, я сам баяніст. По спеціальності. По спеціальності, так. І я грав від Баха і до сучасних композиторів. Ну, але я грав це тому, що... Ну, так заставляли і розказували, треба що було. Треба було. Треба було. Але душа в мене лежить до естради, і я завжди хотів бути на естраді. Мені давали цей баян, я його тільки батьки запоріг, я баян туди, давайте грати і на фортепіано я сам навчився, і на гітарі. І я вже з 10 років писав пісні. Ну, тобто це моє, а от опера, оце, я з повагою відношусь до цієї професії, але дійсно, це дуже великий шмат роботи, і стільки всього потрібно знати. Слухайте, це дуже цікаво, і такі ви різні да? і розвинуті, різносторонньо талановиті. А як щодо коктейлів? Любите коктейлі? Да. Любимо. У нас була дуже цікава історія. А розкажіть. До речі, можливо, мало хто знає, але, наприклад, коктейль «Зелений мексиканець» придумав українець. Дійсно? Так. Я навіть як ресторатор це мій знала. Улюблений. Так, да, це у нас був такий хороший заход. Хороший заход, бо у нас були гастролі і між містами був один день оф, ну, day off, як вихідний день.
Андрій пам'ятає. Так, і ми вирішили. Ну як, не все. Не сильно. Пам'ятаю, що був день. Пам'ятаю, що щось було. І ми вирішили цей день провести в одному з міст, щоб не повертатися в Київ. Давай згадаємо. Дуже далеко. Яке це місто? Це був Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк. Ага. І ми знайшли там, значить, місцевий якийсь клуб. І замовили, і за вечір тоді ми випили на 4 44 мексиканці. Клас! Слухайте, ну ви точно авіатори. Я думаю, що ми з вами зараз зробимо коктейль. Окей. Да. Я вам дуже дякую за цікаву бесіду. Я ще не прощаюся, а проведу вас до нашого бару. І так, цей історичний момент настав на барі ми нашого ресторану, стойку. Саме на третьому поверсі, там, де, можливо, колись найближчим часом буде виступати група «Авіатор». Зараз два нових бармени готують коктейль. Як там, свістка немає? Андрій Дмитро! Перше правило – треба охолодити посуд. Окей. Будь ласка, коктейлі готові, приходьте, не соромтеся. Тепер нам потрібно зробити мадл свіжої клубники. Для цього беремо клубнику. Слухай, кльово працювати барменом, все за тебе роблять, ти стоїш і дивишся. Так, о, це я знаю, це треба цю штучку. Уже? Давай. Це гарно. Давай. Ой. Акурат. Акуратно. Нічого. Так. Треба. А я цим, да? Андрюха. Так. Чевити. Так, секундочку. Обережно, обережно, обережно. Полуниця соковита. Це все ми вкладаємо. Так. Так, а в мене теж вже готово? Так. 25 мл лимонного фрешу. Це перев... так само? Ні, друга сторона. З другого боку. О, сюди? Так. Також, також поверх. Отак, так? Да? Так. Давай я теж щось налив. А я як це? Отак. Чик. Ще трошки. Ще раз? Ще трошки. Ще трошки давай. О, ну круто, круто. Чекай, чекай, чекай. І... Андрюха, я так само що... туди, да? Андрюха, я думаю, що ти дуже неекономічний бармен. Це було красиво. Дивись, дивись. А, ти так повільно. Так, зато професійно. А я теж так вмію. Оп. Я теж так хочу. А, ну, я ще в мене ще буде. І тепер можливість попрактикуватися. Цукровий сироп, дивись. Так, так, а цукровий? Ага. А мені дай теж сироп. Так. А? Ні, постав. Так. Тільки на... Так, чу. Чик. О, бачиш? Ну. А? Майже. Майже без потерь. І тепер сюди, так? Да? Так. Да. О! Так. І? Тепер треба обов'язково... лід вже почав таяти. Щоб, для того, щоб коктейль ну, да. не... без води був. Так, був без води, щоб його правильно приготувати, треба залити воду. Угу. Ага. Як в пельменях. Пельмешек захотілося. Коктейлі коктейлями, а пельмешки завжди. Да. Да. Так. А, і тепер це сюди виливається? А, ух ти йо. Іш. Ух ти йо. Так, і? Дякую. А тепер так з танцями, з танцями. Так ви розбиваєте льод. Давайте. А? Можна я покажу? Да. Ой. Треба круговими обертами. А. Ось так. Коротше, шейки. Хороше. Тепер бокали у нас охолодились максимально. Ух ти! Вибачайте, один коктейль закритий. Сісувати, на ремонт. Ага. О, так, ні-ні-ні, це Андрюха. Через те, що у нас там свіжа полуниця так, та базилік, треба робити дабл-стрейн.
для того, щоб подвійний, да? Всі частинки не потрапили в коктейль. Тримайте. Це так. Вам. Це вам. Так. І? Тримаєте так. І переливаєте. Окей. Так. Добре, що я хімію не прогулював. Візьміть. Так. Для того, щоб все вийшло. Можна сильніше. О, да. Так, ми з тобою такі швидкісні бармени, що, по-моєму, вся клієнтура веранди піде додому, поки ми їм коктейль зробимо. Тому краще співати. Нормально, нормально. Для першого разу? День-два практики і... Да. Ні, дуже класно і дуже синхронно, що мені подобається. Да. Давай, давай, давай. А бармени допивають оце, що не проходить тічка, ні? А я би допивав. Є, да? Так, є. Тепер що ми з цим робимо? Куди? Тепер бармену він доп'є. Нове правило тепер культури барменів. Прикраса. Так. Да. А, треба ж прикраса. Я зробив вам приклад. Ага. Основні інгредієнти. Полуниця? Ну, да. Базилік, полуниця. Так. Давайте, прикраси ми любимо. Особливо для дівчат. Тепер. Коли ми робимо такі прикраси. Зробіть так само і вкрасти ваш коктейль. Тримайте. Ага, от так. Ми тут заготовочку зробили з Мішою, бачиш, літачок. Може, попробуємо одну прикрасити літачком? Літачком. О, оце буде кабіна пілота. Все складається. Це буде крило, хвост, кіль. У мене отак от якось вийшло. Ви бармен, ви так бачите? Так, да, я так бачу. І що, є літачок, так? Так. Да? Да. Кабіна пілота, крило. Но... Ну, такий трошки погулявший, ну. Тепер кладіть прикрасу. От так, да? Так. Завжди чекаємо на вас. Дуже класні гості. Дякую, дякую вам за чудову розмову і за класні коктейлі. Дякуємо, Міші. До зустрічі. Дякую вам за можливість стати барменом. Дякую. Клас. Дякую, дякую. Старались для вас, дорогенькі. Кайфуйте, насолоджуйтесь літом, пийте класні коктейлі. Ось. Головне, щоб був класний настрій. Правильно? Так. Ну, окей. We'll be right back.